Вітаю, шановні. Вітаю вас на нашій 10-й серії. Наша така маленька ювілейна серія. Будемо розвивати наш центр, будемо дивитись, як воно, які завдання нам будуть давати, та будемо їх бороти. Поїхали. Так, що в нас тут? Тут ми шукаємо, ага, батеринку. Це наш старий комп, який нам не потрібен. А може його розібрати? В принципі, тут... Ну, тільки віддяшка може цікава. Хоча, може ще щось? Ні. Хай стоїть. Він їсти не просить, так що... Так, ми поки дивимось пошту. В пошті ніфіга нема, тому давайте відпочивати пішли. Так, слухайте, ну комп ми зібрали такий. Дуже крутий. То давайте дивитися, що у нас тут. Що ми можемо зробити? Так, ось материнка, яка нам була потрібна. Грошей ми минулого разу витратили, ну так. Нормально. Що воно по нашому карману. Дуже боляче вдарило. Нічого, зараз все заробимо, все буде. Так, де наша віддяшка? Так, віддяшка є. Так, ПЗУ. Ось воно. Боже, як добре, що воно все підписано. Це просто. Ідеал. Так і все, в принципі. Жорсткі там, SSD там, все там. Так, що у нас тут підходить до цього компа? Ага, PCI lock. Давайте одразу все зафіксуємо. Та кабеля. Давайте подивимось поки, що він від нас може чогось особливого. Хотів пластик black. Нема питань. Давай пластик black. Так, ще раз. Пластик black. Все. Давайте стандартному зафігачимо пластик блек. Може йому і сподобається. Я би тут білого кабеля протягнув. Ну було б, не знаю, прикольніше. До речі, поставив коментар за наш комп'ютер на нашій минулій серії. Що тобі сподобалось? А що ні? Може щось інакше можемо зробити? В принципі, було б прикольно, якби написали, що хотілося б, щоб ми який комп збирали б собі, щоб ми туди додали чи прибрали навпаки. Так, а що ж таке? Що ж тобі? Це не так. Це працює. Ринку ми очистили. Оператива нормальна. А, оперативки. Ой, оперативки, операційки. Договорююся. Ну, на SSD-шку ставиться, все окей. Давай, може, навантаження тобі спробуємо дати. Я вже не знаю, що з тобою не так. Так, а тут у нас діагностика. Тут. Ага, процесор і жорсткий. І тут теж діагностика. Ну фіг його знаю. Давайте. Ми ж його повністю перебрали. Що ж тобі не так? Ой, не знаю. Добре, поїхали з цим. Той хай там перевіряє.
Ну фігня якась, ну що, що ми зробимо? Якщо не зможемо, хоча я сумніваюся. О, норам. Тут, в принципі, зрозуміло. Кейсів такий цікавий, все навпаки тут розташовано. Так, а де оперативка? О. Ось і ти. Ну все ж окей. Я не знаю, може ще в тебе віруси? Ми ж все встановили. Материнка поламана. Це не твоє. Чорний кабель. Що тобі ще потрібно? Вірусів нема. Цікавий пацієнт. Ну, дивися, хоч тут нормально все буде так. Яка в тебе Titan XL 8 GB? Окей. Titan XL 8 GB. Ого, 90 баксів. Не дешево. А може повністю його розібрати ще раз? Я вже фіг знаю. Ну... Ну окей, розберемо, хай цей тест пройде. Так, з тобою все зрозуміло. З тобою, в принципі, пилючка. Та ще якась фігня. А от що за фігня, це вже потрібно шукати. Синій жовтий пункт. Прикольно. Ну, не зовсім синє, але нам підходить. І в тебе нема оперативки. Так, а що в тебе? Ага, FlareX на 8. Окей. FlareX на 8. Ось така. Є? Та бляха, ну все з тобою. Я не знаю. Давайте його розберемо повністю. Які ще варіанти? Я більше тут ніяких не бачу. Ну якась фігня реально. Може потрібно докупити інструмент той, який стойки одразу ставить під материнку, але то вже, мабуть, після всього зробимо. Може жорсткий? Слухайте. Ну ось, на терабайт тебе поламаний. Бляха, я весь комп розібрав. Добре, гімно таке. Чому я не можу встановити? Ось поламаний, я в нього дістав. Це я можу поставити. А, вже я і цей можу.
Бляха, щось заглючило, мабуть, гру. Мабуть, ми просто геніально її проходимо і все. Тому її заглючило. Так, де наша віддяшка? Планочка є. Депроц. Термопаста. Та ось наш кулер. Блін, ну все здається. Ну давайте підключати, я вже... Так. Все, вирішили проблему. От гівно, от цей жорсткий диск, я навіть не міг подумати, що проблема може в ньому. Мале гівно. Окей. Зате тепер в нас є якийсь експіріенс. І ми розуміємо, що потрібно кожну маленьку таку деталь перевіряти. Все, пішов нафіг. А ми його розібрали? Чи... А, так, ми ж його розібрали тут. Оперативи і тут оперативи. Все, я замовляю, що в тебе? Fix for PC. А ну. X for PC. Так, i3-6320, а я його брав, якщо в мене є, прикольно. Ніфіга не брав. Так. Окей, тоді 6320. Де він? 6320. Та жорсткий на 320. Окей. 302. Це, будь ласочка, на завтра мені. Я ж пошту не все перевірив. Ну окей. Так, це в наш автор. Він нас дуже, дуже радий. Окей. Так, потрібно або заапгрейдити і поставити... Водяне охолодження. Ні, щось, ну, реально, поки не хочеться. Хочеться щось інакше тут робити. Так. Давайте поки таке. Ну. Пішли спати. Пропустив запчастинки. Так, а в нього була ось ця, здається. Ні. І в тебе ця була. Та ніфіга, в тебе та була. Давайте я поламане все попродаю. Тебе ось ця була. Про тобі все не так. То теж жорсткий. Зламався. Давайте дивитись.
Не можу повірити, мій комп'ютер поламаний. Можете продіагностувати, що не так. Моя дочка полюбляє брати RAM, оперативку, а ставити її потім зворотньо. Окей. Так, можете зробити цей комп'ютер у пріоритеті номером 1. Я навіть не знаю. Так, а може... Ваша магічна флешка... А як ти її поставив? Ви що, жартуєте? Через таку сраку це ставиться? Якось не дуже продуманий момент. Так, перезавантажуйся. Прикольно те, що тут два таких здоровезних вентилятора. Це 200-ки, здається? Так, 200. Мені здається, воно там продуває. О, 300 вірусів. Це? Це. Ми молодці. Ставимо цю фігню. Цю фігню і все. До побачення. Та до побачення. Так, два компа є. Давайте третю цю фігню ставити. Тебе FlareX був. Що ти там ото? Що тобі не так? Fix this. Що fix this? Так, давай гроші. Давай гроші. По 5. Оооо! Ми відкрили цей PCBay. Так, сайт присвячений покупці та продажу використаних комп'ютерів та компонентів. Ну що, завантажте апку. Окей, давайте завантажимо одразу її, тому що, мені здається, ця штука нам просто потрібна ASAP. Як ми грошики будемо робити без неї? Будемо брати якусь БУшку. Та обов'язково продавати. Можемо доробляти щось. Ну все, гроші зараз будуть рікою до нас текти. Так. Ну де наш? Ого. Так, що у нас є? Беремо. Я хочу. Беремо за 16 баксів. Ух, який прикольний білий. Що у нас тут? Ну, тут таке. Але виглядає дуже прикольно. Так, а скільки шафа? 2,5. Ну що, копимо на шафу. Тому що будемо тут зберігати наші компи. А якщо... Так, слухайте, якщо продати оцю фігню, наприклад, як продати? А я можу весь комп'ютер продати? Ні, тільки по запчастинах. Так, ну тоді стій. Блін, класний корпус білий, може комусь буде потрібен. Ладно, поки хай стоїть. Так, левелап, дякую. 400 баксів, ладно, вмовили. Так, замінити оперативу та віддяжку. Давайте одразу. Що в тебе оператива, G-Scal? Наскільки? На 8. Є контакт. Так, а відяжка? 1060 Founders Edition. Ось ти де.
Так, и... Weird pop-ups. Так, ну і віруси в нього. Дуже якісь дивні попапчики. Так, що тут? 155 баксів? Не хочу. За 155 і не фіксити. Що пофіксити? А, мені потрібно щось відремонтувати. Я не певен, в чому проблема. Можете подивитися. Я щось роблю, але потім раптово нічого не працює. Я нажимаю Ctrl-Alt-Delete. І комп'ютер тільки блимає. Так, ага, ну що ж, забираємо це. Це як у анекдоті, що саппорт хтось дзвонить, каже, ви знаєте, у мене роутер не працює. І в нього питають, а у вас лампочки якісь горять? Так, на кухні і в туалеті. Там. Стійте на місці, наш спеціаліст виїхав. Отут і така сама ситуація зараз буде. Так, давайте одразу водяночку знімемо. Ну, ми збирали. І жорсткий. А що таке? І жорсткий одразу. Жорсткий на 320. X4PC. А, так, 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 ось ти. БУ я тобі не буду ставити. Я думав тобі поставити іншого кольору, але давай це вже. Хай буде одного. Так, і процесор. 5320. Охолодження. А ми термопасту нанесли. Я щось не зафіксував собі в голові це. Давайте поставимо. А потім нам рейтинг. Одну зіроньку по нашому не поставив. Із-за того, що я затупив десь. Так. Сайт-панельку поставимо. Ага, ну і все. Заживити це, щоб воно працювало. І цю фігню. Я все мрію собі поставити на комп'ютер таку водянку, але, блін, я не знаю. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо є якийсь досвід користування такими водянками. Як вони працюють і як довго вони будуть працювати. І які нормальні, тому що, ну, чесно, якось стрьомно. Я розумію, що є там брендові, але, ну, блін. Завжди є якісь браки, є якісь проблеми. Тому, може, коли-небудь я собі поставлю таку нормальну водяне охолодження. У мене, в принципі, стоїть така велика башта. Я минулого літа брав. Тому що мій i9 потрібно якось охолоджувати, а це реально біда. Ой-ой-ой, як це погано тут. Так, Матоні на 250. Так, давайте продамо все. Не працюючи, нам потрібен Матоні на 250. А, ні, стій, давай так. Так, нам потрібна К7 материна. К7.
Томатоне на 250. Вот наш Томатоне. Что тут за? Ага, кофейня. Ми не замовили? А, це на наступне. Так, і нам потрібно комп'ютер зібрати. Окей, зберемо зараз. Ми любимо збирати. Я пропоную це замовити, а інше вже ми потім будемо замовляти наступного дня. І в нас забираємо грошики. Киш, киш. Тут замовили. Чекаємо, чекаємо. Ага, і нам потрібно... Ми тут задіагностували? Давайте. Тому що тут фігня. Рестарти, пам'ятаю, вимкнемо. І отак розберемо жорсткі, подивимось, чи все з ним окей. То все окей. Значить, віруси. Так, а нам потрібен жовтий. Є в нас. Він трохи відрізняє. Тут так світ. Диво падає. Трошки є. Ну окей. Це моя проблема. Побуло те було. Проблема, ніфіга не ясна. Ну окей. Зробилося, зробилося. Так, давайте одразу зберемо комп. Де ми? Де наш улюблений? Ага, улюблені запчастинки. Поїхав. Давайте на 4 270. Давайте думати. Ну може, давайте R9 оцю. Оцю геймінг треба подивитися, і вони грошиків коштують. Так, R9. На 8 гігабайт. Різниця в них така, знаєте, серйозно. LE. А, це X-ова вона. Прикольніше, але не дуже. І на чому, який камінь будемо обирати тут?
Мені здається, Ryzen. Бюджет 2000 баксів. Ні, старий, ми тобі поставимо трохи інший Ryzen. Та 4 і давайте від самого найдорожчого. Так. І... О, NZXT, у нас є тепер водяне охолодження. Яке ще є? На дві... Блін, було б на три, було б правильно прикольніше. Ну-ну-ну... Давайте на дві отаку. Але чому ж воно дорожче? 140 мм, 200... А, ну, два шкулери. Давайте таку візьмемо, будемо. Так, тепер материнка на АМ4 сокеті. Звісно така. І давай зберемо тобі на Корсарчику ось такому 32. Ось дофіга вже. SSD-шечку. Двадцятий. У нас вже бюджет закінчився. Та й в мене гроші щось закінчується. І кейс нам. Я пропоную... Ух! Ми можемо зібрати, типу, відкритий стіл такий. Вау. Кайф. А чи можемо ми такі собі зібрати? Мені здається, ні. На жаль. Ну що ж, що поробиш? Давайте такий за 100 баксів. Там... За 140 баксів запчастинами ми бачили на PCB. Отакий сам. Окей. У мене 2 є. Давай ще 4 і все. І цього вистачить. Так, ну, прямо скажемо так. Грошей в нас залишилось дуже мало. Тому пішли відпочивати. І ми завтра потрібно, щоб ми заплатили грошики. Ну, звісно. Коли ж як не сьогодні. Добре, зараз вирішимо це питаннячко. Так, а в тебе батаринка та жорстка. Давай, швидко тебе куденечко таку. Відключимо і вирішимо. Не потрібно було, мені здається, збирати собі комп'ютера. Щось ми не вписуємось у бюджет наш. І по рахунках платити нам важко. Так, а як тебе від'єднати? Ця фігня. Незручний корпус. Хоча, може, він і прикольно виглядає, але, чесно скажу, ну, якось... Таке. Так. Дурство. Є. Материн. Однакові? Одна. Так. Оперативка.
про це ставимо. Так, і погнали тепер охолодження. Так, за сьогодні потрібно це закінчити. Та, в принципі, закінчимо. Тому що у нас варіантів більше нема. Так, а тобі щось ще потрібно було? Так, нічого не потрібно. Він і так пильний був, я тобі все очистив. Давай білий наш прикольний якийсь кабельок тобі влупимо. І все, най буде. Блін, ну те, що у нас бабок нема, це так, знаєте. Дуже погано. Цю фігню. Воно ж незручне, нафіга. Не знаю, я б такий корпус собі не хотів. Це ставиться. Операційна система є. Так, давайте гроші одразу. Так, 5 зірочок, добре. Давайте одразу за електрику. 198 баксів. Нормально так. Забираємо. Потрібно. Так, а це в нас якийсь X-Master 93. Що ти від нас хочеш, друже? Давайте. Так, як ви без сумніву знаєте, вихід Feudal Fantasy 13 не за горами. Очікується, що це буде дуже захоплююча гра з інтуїтивним відтворенням маршальської війни та проколомною історією про селянство, яка намагається звільнитися від гніту. Правді, ви очікуєте кандидата на ігру року? Системні вимоги для цього ludolittery поки невідомі. Але оскільки лук натягнутий в очікуванні, цікаво, я все одно повинен підготуватися до цього неминучого звільнення. Цим доручаю тобі побудувати для мене відповідний комп'ютер, я заплачу золотом або цифровою валютою, як вам більше подобається. З нетерпінням чекаю вашої відповіді. Кетрін Брентон, помічник гільдмайстера руйнівників. Без питань. Ну, $1000 і 200 за роботу. Ну, таке. Ну, але в нас зараз нема навіть $1000. Ми, скажімо так, без грошиків. Давайте цьому дядьку побудуємо і залатаємо наші гроші. Термопаста, охолодження. Отак охолодження прикольно виглядає, до речі. Дуже так акуратно.
Ну, відяшку ми вже по традиції ставимо. Туди. Так, і оперативка. Що, серйозно? Я не можу поставити? Ви що, шуткуєте? Сюди. О, я і сюди можу. А що ж воно так? Кривесенько. Ну окей. А, під'єднуємо це все. Давайте якимось... Я не знаю. Хай будуть... Червоний кабель. Є контакт. Так, тебе сюди, тебе сюди. Та ні, сюди. А це сюди. Ну, більш-менш нормально виглядає. Давайте. Оце вдягнемо. Та... А, ну все, підключаємо, в принципі. Що нам ще потрібно тут? Більш нічого, тільки операційну систему ставимо і рухаємось далі. Так, флешечка. Запускаємо цю лялю. Ну, воно повинно бути якоюсь такою, знаєте, потужною. Так, по-перше, це. І, по-друге, це. Ось нормально, прикольно виглядає. Дуже такий клін лук. Щось ми собі нагородили тут більш не таку прикольну. Так, а давай червоним. Запускаємо. Я випадково не те нажав. Ну окей. Так, а давай тоді, якщо ми вже так зробили, давай ми зробимо отак красиво. Так, а що йому? А, Артик Біонік, да. Давай вже зробимо йому три таких красивих і ще один. Туди. Ех, може ще кудись. Але то буде занадто. Але буде красиво. Знаєте, такий стрімерський ПК. Статік. А хай буде. Все, навіть прикольніше. Все, ти поїхав. Зараз з тобою вирішимо. А мені здається, трохи грошиків ми заработаємо. До речі, дивився, признавайся, огляд на інші ігри в мене. Чи ні? Я там дві демки виставив. Ну. А, ні, не знімайся. А, дві демки виставив. А, подивись. Може сподобається.
Так, дивимось. Ага, CPU нема. CPU це боляче. Що в тебе? 5720. Окей. Так, якщо в мене є... Ні, давай тобі 6720. Три. Слухай, ну ми так прям комплект кейс. А що не так? А. Вибачаюсь. Забула додати фільтра. Давайте гроші. Ух, повернули трохи грошей своїх. Так, будемо збирати якісь нове водяне охолодження. Давай подивимось одразу, що воно таке. Так, ага, вже такий. На 2. Цікаво, буде на 3. О, якийсь білий, прикольно. Ці всі боли. Так, що нового? Так, а материнки. Щось нова. Прикольно виглядає. Поки живлення нового нема. Тут, в принципі, така фігня. Це наш корпус. Ага, ну і все. Більш нічого нового нема. Ну що, дякую тобі за лайки, за репости, за те, що дивитесь. А підписуйтесь, не забувайте, тому що це реально важливо і це дуже допомагає. Дякую вам. Побачимось у наступній серії. Слава Україні!